Отказ международного сообщества от закупки энергоносителей из России и устранение страны от платежной системы SWIFT могут защитить крымских татар от репрессий на полуострове. В этом убежден председатель Меджлиса Рифат Чубаров. Он считает, что запрет представительного органа народа и признание его экстремистским развязывает руки российским силовикам. Под угрозой уголовного преследования оказываются не только члены Меджлиса. Я не виключаю і арести найбільш авторитетних людей, як членів Меджлісу і не членів Меджлісу, якщо вони будуть намагатися інтерпретувати те рішення, яке вони зараз приймають, ну, скажімо так, на ретроспективу. Да? Ну, а вони нам вже довели, що вони це вміють робити. Лідери країн мають чітко дуже для себе перерахувати ті інструменти, які в них залишилися, щоб змусити Росію хоча б сісти за стіл переговорів. Оця фінансова система SWIFT. Це при всій складності повна або часткова ембарго на закупівлю енергоносіїв Росії, в першу чергу нафти.